Матч проводить судді Ада Складі. Арбітр матчу Євген Греда, місто Луж. Асистент арбітра Віталій Дем'яненко, місто Мукачеве. Лаву запасних сьогодні представляє інший столичний клуб «Арсенал». Подивимося, як він зіграє, як він проявить себе у воротах другої команди столиці України. На правому фланзі набирає швидкість захисник Сала у центрі. Передача направо. Родріго не поспішає, не форсує події. Володіє дуже хорошим першим пасом. 44-й номер київського «Динамо» і це одна з найкращих його чеснот у грі є. Також безкомпромісність та вміння в половині поля. Пас на свого співвітчизника на Кореа. Кореа у центрі поля комбінує з Михаликом. Михалик неточно передачу віддав. Жозе Марі з м'ячем. Есола. Проти нього Олег Гусів. Есоло контролює м'яч. Передача назад. Олександр Романчук, ще один гравець. Продукт школи підготовки київського «Динамо», який на правах оренди виступає за «Арсенал». Жоземар зміщується. Удар! Удар! Атакувального півзахисника вів гостру конкуренцію із Звонімером Вукічем. І я думаю, ви пам'ятаєте, що чергував цих гравців Бернд Шустер у донецькому «Шахтарі». Андрій Шандор вказує місце, з якого потрібно виконати це стандартне положення. Досвідчений арбітр, який минулий атакує сьогодні, звично вже вийшов на поле Сергій Ребров. Есела у центрі поля. Передача на Сергія Закарлюку. Есела. Корея. Я думаю, ви пам'ятаєте, як у першому таймі Діо Горінком красивим ударом головою відкрив рахунок. Щоправда, після перерви, після доволі курйозного епізоду, Жадсон зумів
зрівняти рахунок. Орінкон пробивав по воротах, не вистачило майстерності йому з лівої ноги. З неробочої лівої ноги точно пробити по воротах. Андрій Несмашин, не точно передачу на нього віддав Майкл. Один з небагатьох епізодів, коли у простій ситуації помилився зачепитися на м'яч, нав'язати боротьбу захисникам, не дати змогу їм дуже часто та дуже активно підключатися до атак своєї команди. Мізін, передача праворуч, Сергій Кузнєцов на правому фланзі, передача на ЕСО, зачепив фланг, Олег Гусів. Гусів набирає швидкість, перед нього поле Есола. Есола дуже грамотно ставить корпус. Фланг, нав'язати боротьбу і Родріго, і Владиславу Ващуку, а хорошої підтримки з боку атакувальних півзахисників, з боку Сергія Закарлюки та... Для взяття воріт мав Діого Рінкон, та йому не вдалося. Фактично з цієї ж позиції, тільки з правого флангу, вдало пробити. І Віталій Рева спокійно забрав м'яч до власних рук. Жозе Марі з м'ячем передає для конкурента, оскільки Бадр Кадурі зараз веде перемови із московськими клубами, Локомотивом та Спартаком. І цілком можливо, що Ігор Суркіс, який сказав, що є така ймовірність переходу американського захисника у складу однієї з російських команд. Таким чином, візьметься ще один марокканський захисник, який зараз виступає лише на правах оренди у динамівському колективі. Це Махдуфі, який є кандидатом до національної збірної Марокко. Скидовий під удар конкурента. Комфортно діяти сьогодні футболістам обох команд. По-справжньому футбольна погода стоїть зараз у столиці України. Майкл із м'ячем рветься до воріт. Не за правилами з ним обійшовся Пол Асела, але суперника киян у складі столичного Арсенала. Пол Асела грамотно зіграв на перехваті. Пол Асела у центрі поля. Надзвичайно продуктивно діяв він у перехваті.